український наступ. Наші військові щоденно просуваються вглиб ворожих позицій, відтісняючи окупантів. Ми працюємо на характері. Або ти гинеш під вогнем артилерії, або ти вбиваєш противника, знищуючи його на відстані там 2 метри, 5-10. Тобто це дуже ближній бій. Ближній бій, як українські десантники штурмують ворожі позиції. Граната! Граната! Пошли! Давай, наліво! Контролю! Зачищайте там, що там, пройдіть 5 метрів! Так виглядає просування та важка робота, яка стоїть за кожним відвойованим метром. Цей результат досягається неймовірними зусиллями і неймовірним потом. Не спіша, акуратно. Ворог чинить шалений опір. Ексклюзивні кадри зачистки української землі від рашистів. Так, я пішов, все поза мною. Зайшли, вони хоча обстрілювалися, але ми взяли 7 пленних і 13 вбили. Тому що вони не хотіли здаватися. Ну, то вже їхня судьба. Спасибо ребятам, які штурмували. Спасибо цим, що зберегли нам життя. Вперед, вперед, йдемо. Короткими перебіжками, прикриваючи один одного, вони стрімко наближаються до позицій умовного ворога. Лунають автоматні черги, в окоп противника летять гранати. Ближній бій, штурм ворожих позицій та зачистка окопів. Мета – прорватися крізь лабіринт захищених вогневих точок і бліндажів, де закріпилися окупанти. Граната! Крий його! Граната! Пошли! Проблема! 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 Давай простріл наліво! Не спішим, не спішим, не спішим. Давай, що там? Там є наліво, ти наліво, ти направо побіг. Ти наліво, я направо, тільки спіши по команді. Зачищайте там, що там, пройдіть 5 метрів. Той результат, який багато українців вже звикли бачити у різних соцмережах, а це штурми ворожих позицій, він досягається неймовірними зусиллями. Він досягається неймовірним потом, як хлопці кажуть, характером. І от зараз наші воїни-десантники якраз відпрацьовують штурм ворожих окопів. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади нині тиснуть московитів під Бахмутом. Знають, чим краще вони відточать свої навички, тим більше шансів виконати завдання та вийти з бою живими. Розумієте, я просто поясню тактику. Коли група видвигається, висовується з наших позицій, вона попадає в сіру зону між нашими позиціями і противниками. Це все пристріляні артилерії позиції. Наші пацани просто вриваються в окопи до противника, це, ну, скажімо так, треба бути духовитим воїном на характері. Так, ну, армії НАТО там би так не працюють. У них авіація, у них ракети, у них флот, який запускає мільйони видів озброєння. Тому, ну, у них війна по-іншому. У нас війна, ну, на характері. Тому нам треба артилерію більше, авіацію. Тут саме головне подавити противника, щоб він не змог висунути голову з окопів, щоб побратими могли підійти поближче. Вийду! Захоплення окопу – це складна робота. Її успіх залежить від ретельного планування з урахуванням особливостей ландшафту і погоди, шляхів відходу та евакуації, а також дій командирів. Іноді бувають непередбачені ситуації, але ми дивимося одразу. У нас плюс дрон знімає, ми дивимося наш подальніший путь, тобто ми сішок нашим хлопцям підказуємо постійно, тобто якщо щось не пішло не по плану, тобто ми відкотилися, тобто якщо треба, артой накрили. Окрім бойових навиків і тактичного планування, для захоплення окопу потрібно іще дещо. В українській мові є таке слово «лють», каже боєць на псевдо Конан з Харківщини. Присядь, присядь, присядь.
Зараз підемо. А це вже кадри реального штурму російських позицій. Бачите, де родохло? Чекай. Так, я пішов, все поза мною. Тобто є мобіки, які, наприклад, хочуть жити, вони відстрілюються. Є такі, які бояться висунути голову. Тобто просто гранатки, вони в плін здаються. Тобто заходимо, там навіть іноді буває, коли вони дають нам відпору трохи, ми подавляючим вогнем заходимо двоєчками, зайшли, вони хоча відстрілювалися, але ми взяли 7 пленних і 13 вбили, тому що вони не хотіли здаватися. Ну, то вже їхня судьба. Ми предлагали їм життя. Це були мобілізовані чи кадрові? Це були мобілізовані з Севастополя. Спасибі ребятам, які штурмували. Спасибі цим, що зберігли нам життя. Віднеслись лояльно, по-чоловічески, можна сказати. Напоїли водою. Втім, після успішних наступів ЗСУ у Харківській та Херсонській областях країна-агресор зробила висновки. Московити ґрунтовно зміцнили оборону по всій лінії фронту. Дуже багато в них техніки і дуже багато м'яса. Тому ми просуваємося повільно, ми кожний штурм ми аналізуємо, всі люди заряджені. І тому диванним патріотам кажу, приходьте, воїнам, вставайте до нас в ряди і покажете, як треба штурмувати окопи. Граната! Зі східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Невгад, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.